Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 20 березня російська армія в Білгороді складає зброю. Патрушев в істериці, скликає терміновий Редбес, на якого не запросили Путіна. Він не буде чекати інавгурації та оголосить про те, що Путіна буде відсторонено. На сторону Патрушева прийшли більшість генералів. Війна буде закінчена, не дарма говорять про переговори та ультиматум наших союзників Росії. Макрон все ясно дав зрозуміти. Китайці також летять на переговори. Влада в РФ буде за генералами і яструбом Патрушевим, якому за 2 роки общипало у Сибірі, а Путіна помістять під домашній валдійський арешт. Кінець війні. Кордон Російської Федерації не укріплено. Частина грошей, виділених на його облаштування, була розкрадена. Крім того, проти мотивованих підрозділів російських добровольців виступають ненавчені строковики. Це свідчить про те, що бойові дії на прикордонних територіях Росії триватимуть. Таку думку сьогодні висловив генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ в 2014-2015 роках, директор агентства реформування сектору безпеки Віктор Ягун. Із самого початку говорили про корупційну складову тих моментів, куди йдуть гроші, виділених на облаштування цього кордону. Була інформація про те, що частина грошей просто не дійшла до цих так званих будівельних робіт. Використовували бойові підрозділи для прикриття кордону, ніхто в Росії не збирався. Влада демонструвала більше піар-кампанії про те, що підрозділи там стоять. Переважно це підрозділи, які використовуються для обстрілу нашої території. Підрозділи Росгвардії, ФСБ, прикордонних військ, які складаються в основному із строковиків. Всі інші, як правило, використовуються на території ведення бойових дій в Україні, розповів він. Ягун звернув увагу, що строковики, які за кількісним складом перевищують сили російських добровольців, не готові до бойових дій проти вмотивованих і добре підготовлених бійців, якими є підрозділи РДК і Легіон Свобода Росії. Зрозуміло, що малими силами, але добре підготовлені бійці можуть успішно протистояти більш численним підрозділам російських військ, пояснив експерт. За його словами, диверсійні групи, які заходять на територію противника, можуть максимум 3 дні використовувати наявні засоби. З того, що відбувається зараз, можна зрозуміти одне: логістичні ланцюжки відпрацьовані, підрозділи зайшли на довгий період. Є можливість використовувати якісь трофейні речі. Дійсно, відпрацьований механізм того, що підрозділи можуть залишатися на довгий період. За останньою інформацією, до бойових дій долучилися підрозділи Ічкерії, які захопили разом із іншими підрозділами російських добровольців ще один населений пункт. Це говорить про те, що ситуація на території Росії погіршується для її влади, а операція, яку проводять наші союзники, тільки розширюється, наголосив Ягун. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.